годинках 9 ранку. Що, де, коли, як сталося в Україні та світі. Далі у випуску в студії Тетяна Будь. Доброго ранку. І почнемо новинами зі Сходу. На півдні Донеччини ніч минула спокійно. Активність терористичних військ спостерігалась на Луганщині. Бойовики атакували блокпости на трасі Бахмутка. Напередодні українські розвідники фіксували нарощування сил бойовиків у Донецьку. До міста зайшла велика колона російської військової техніки. Зокрема, танки бачили у Горлівці. А поблизу Маріуполя невідомі керованим зарядом підірвали на блокпосту автівку. Двоє військових загинули. Із місця подій далі наші журналісти. Про учорашній вибух на маріупольському блокпості нагадують розкидані вздовж дороги автозапчастини. Вранці сюди під'їхав автомобіль, військові підійшли його оглянути, як прогримів вибух. Двоє бійців загинули на місці, ще один травмований. Поранення дістав і водій смертоносного авто. Наразі він у лікарні дає свідчення. Під час огляду однієї з машин марки «Жигулі» наряд з числа військовослужбовців Національної гвардії перевіряв документи та машин транспортний захід. Під час перевірки документів та огляду машини стався вибух. Протинайний випадок було негайно доповідано представникам ОБСЄ, які працюють в регіоні. І зараз також вони займаються цим питанням. За версією слідчих, автомобіль підірвали дистанційним радіокерованим зарядом, лунали вибухи на Луганщині. Поблизу села Кримське бойовики з мінометів та градів обстріляли позиції українських військових. Зокрема, були атаковані блокпости біля Чернухіного. Там терористи підійшли настільки близько, що застосували стрілецьку зброю. Українські військові вимушені були відповідати. Працюють по системі. Спочатку працює град, потім працює міномет. Ну, це постійно. Там, сказати, що сьогодні більше, а вчора менше, це нереально. А часто це стрілкове оружие? Да, підходять близько. Стреляю со стрелкового оружия. В основном обстрелы идут где-то так вот под утро, так сказать. В часику 5-6 утра. Вот так вот. Ну а так все более-менее. А еще стреляют? В основном міномет. У Донецькому аеропорту було незвично тихо. Бойовики практично не обстрілювали позицію української армії. Водночас жителі повідомляють про велику кількість російської військової техніки у місті. Серед неї є й установки «Град». Також, за словами очевидців, колона танків зайшла у Горлівку. Фіксують нарощування сил терористів і українські розвідники. Я просто, що бачите, кажу. От. З тієї сторони йде регулярно підкріплення десь з тієї сторони Росії. Гради, танки, чеченці, вони просто роблять окруження. Вони ще, наверное, хочуть забрати Дебальцево, хочуть забрати це все і хочуть вирівняти якусь там щось. Але ми їх не пустимо. Це 100%, у нас є бойовий дух. 100% є. Найактуальнішим питанням у військових залишається забезпечення і ротація. Багато хто з них на передовій без відпустки вже по півроку. Живуть солдати здебільшого у нелюдських умовах. Ось розвідники показують, де їм доводиться відпочивати. Ангар з бетонною підлогою наскрізь продувається вітром. Тут немає опалення, а ночами заморозки. Нічого ніхто нам не дає. Волонтери, от мені вчора привезли волонтери. Мені вчора привезли волонтери. Вот это себе сам достал. Что еще? Что мне дала украинская армия? Ну что вам показать? А, сейчас, секунду. Это что мне дала наша украинская армия? Вот. Единственное, что мне дала наша украинская армия. Что мне одеты, что мне обуты? Я все покупав сам. З полону терористів звільнили 25 українських військових. На свободу вийшли бійці, які потрапили у полон під Іловайськом. Хлопці 70 днів перебували в заручниках. За інформацією українських переговірників, це був один з найбільш складних обмінів. Адже бойовики постійно змінювали списки прізвищ і відмовлялися відпускати на волю бійців добровольчих батальйонів та офіцерів. Олена Мітясова, Веніамін Трубачов, новини, телеканал «Інтер». На територіях України тимчасово підконтрольних бойовикам чоловікам вручають повістки, які фактично є призовом до армії Російської Федерації. Про це в ефірі «Інтера» заявив радник голови СБУ Маркіян Лубківський. За словами Лубківського, станом на 2 листопада виготовлено і доставлено на контрольовані бойовиками території понад 30 тисяч повісток, які вручаться особам призовного віку. Там написано наступне. На основании федерального закона Российской Федерации от 3.2.14 года об обороне и бла-бла-бла, вы должны прибыть в военную комендатуру города Донецка, улица Кабозева, 64, при себе иметь паспорт и военный билет. Невыполнение воинских обязанностей влечет ответственность в соответствии с законом РФ.
провокативними діями, втручанням у внутрішні справи України та підтримкою терористів, назвало українське МЗС черговий так званий гуманітарний конвой з Росії. У відомстві кажуть, що до України вантажівки потрапили без згоди української сторони, а також обов'язкових прикордонного і митного контролю. Я нагадаю, напередодні понад півсотні фур перетнули державний кордон і вирушили в Донецьк та Луганськ. Водночас в українському міністерстві закордонних справ наголошують, доставку так званого гуманітарного вантажу не погодили із Міжнародним комітетом Червоного Хреста. І підкреслюють, такі дії – переконливе свідчення того, що Москва продовжує курс на ескалацію конфлікту на сході України. Це вже п'ятий так званий гуманітарний конвой, який Росія відправляє до України. Батогом і пряником заманювали жителів Донбасу на псевдовибори ватажків самопроголошених республік. Голосували під дулами автоматів. Тим, хто прийшов на дільниці, давали харчі. Оцінку псевдовиборам вже дав президент та спецслужби України. Як купували голоси за їжу та соціальні картки, бачили наші кореспонденти. По соціальних мережах псевдовибори так званих глав ЛНР та ДНР уже прозвали овочевими. Виборців на Донбасі заохочували капустою та картоплею. Атракціон небаченої щедрості влаштували біля кожної виборчої дільниці. На продуктових ярмарках все по 1 гривні. Для тих, хто вже не один місяць живе у проголодь, це неабияка можливість запастися харчами. Многі йдуть на ці вибори, хто може бути не зображає, а многі взагалі не будуть. А вот и тут зачем? Откуда я знаю, зачем? Это сложно, вы не поймете. Не знаю, бабушки, дедушки. Я, вот честное слово, я не пойму всего это, всю эту ситуацию. Я даже не знала, куда идти, это вчера мне случайно сказали. На вибори пенсіонери йшли у добровільно-примусовому порядку. Стареньких попередили, хто не прийде на дільницю, не отримає соціальну картку, а без неї на пенсію і не розраховуй. Щоб проголосувати, ще й у довжелезній черзі довелося стояти. Кількість виборчих дільниць скоротили у кілька разів. Ну разве можна так над людьми здіватися? Ну, організація не дуже, як виявляється. Видите, що? Раніше, видите, скільки було, всі вміщались. Ну, не можна ж так. Очередь велика, але швидко проходить. Ну, як сказати, люди швидко кружаться. Ага. А ви довго стоїте? Люди не голосували? Ну, я з 8 утра, я пораніше прийшла, вже відголосувала. Ага. Так що, я карточки понял. Дають соціальні ж. А що за карточки? А там скидка і по проїзду 50%, ось там все. Масовку зібрали, люди голосують за копіями паспортів, а значить по кілька разів на кількох дільницях. А ось свій вибір робить і кандидат в очільники ДНР Захарченко. Ситуація, яка склалася на Донбасі, результат не одного дня, говорить колишній мер Луганська. Людей довідчої влада там доводила протягом останніх 20 років. Вони у розпачі, тому їм нічого не залишається, як жити ілюзіями. А Путіну це на руку. Люди живуть в мірі ілюзій, ще раз повторяю. Вони з 94-го року жили в одних ілюзіях, зараз вони будуть определене час жити в мірі вторих ілюзій. Вони вважають, що їх зараз накормить Росія, вона їх буде поїти, кормити, обувати, одягати. Росія використовує сьогодні цю ситуацію слабость в Украине, в частности на Донбассе, только для решения своих личных проблем, Владимир Владимирович, он просто воспользовался подступно, да, воспользовался этой ситуацией слабостью на сегодняшний день. Псевдовибори ставлять під загрозу мирний процес в Україні, заявив Петро Порошенко. Президент впевнений, вибори на Донбасі порушують мінські домовленості. Протокол з врегулювання конфлікту, який був підписаний у вересні цього року. Документ передбачає проведення виборів виключно за українськими законами. Тож фарс під дулами танків і автоматів, які влаштували терористи, далекий від реального волевиявлення тамтешніх жителів, говорить Порошенко. Водночас в СБУ заявляють, процес волевиявлення на Донбасі вибором називати недоречно. Ми порушили сьогодні карну справу за частиною першою статті 109 Кримінального кодексу. І всі, хто проводив ті так звані псевдовибори, вони будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. Категоричні спецслужби щодо іноземних спостерігачів, ці стали на бік злочинців. Тож усі, хто слідкував за голосуванням, оголосять персонами нон-грата в Україні, кажуть у відомстві. Альона Завора, Олена Мітясова, новини телеканал Інтер.
Марафон проти псевдовиборів ДНР та ЛНР напередодні відбувся в Києві та ще кількох містах країни. У столиці близько 500 переселенців, які через бойові дії вимушені покинути домівки, пройшлися колоною від Майдану Незалежності до Європейської площі. В руках у мітингувальників державні прапори та плакати із написами «Ні виборам на Донбасі» та «Український Донбас проти виборів ЛНР та ДНР». Вони закликали земляків ігнорувати нелегітимне голосування. Під час ходу до учасників мітингу долучилися і жителі інших регіонів. Підтримали її у Дніпропетровську, Львові, Запоріжжі, Маріуполі та Краматорську. Як і в столиці, люди там також прийшли із національною символікою та співали гімн України. Хотелось бы напомнить, что Донбасс – это Украина. И тот Донбасс, который там сегодня голосует и пытается чего-то кому-то доказать, всем прекрасно понятно, что это фейк чистой воды. То есть никакого там закона это не имеет абсолютно. Мы бы хотели сказать, что мы бы хотели жить в спокойной стране. Донецк хочет мира, Донецк хочет избавиться от захватчиков. Очень страшно жить возможно, под обстрелами. Любыми методами признания. Очень страшно, возможно, даже когда лучше признать, общество разъединено. Не говорити зайвого про останні події на Донбасі закликав Росію глава МЗС Німеччини Франк-Вальтер Штайнмайер, дав інтерв'ю місцевій газеті, де розповів, що думає про так звані вибори у ДНР, ЛНР. Волевиявлення під прицілом він не визнає, а московським чиновникам радить не робити ніяких заяв щодо вчинків сепаратистів, бо це лише підбурює їх до незаконних дій. Втім, у Москві вважають, що так звані вибори в самопроголошених ДНР та ЛНР відбулись. МЗС країни на своїй фейсбук-сторінці заявило, голосування пройшло організовано, явка була високою і результат вони поважають. На офіційному сайті відомства поки що жодних заяв не опублікували. Понад 1000 російських лікарів вийшли на мітинг протесту в Москві. Російські медики не витримують утиски влади. Робочі місця скорочують, зарплати урізають, медичні заклади ліквідовують. Все заради економії державного бюджету. Росія зараз переживає скрутні часи і заощаджують кремлівські міжнавладці на бюджетниках, в першу чергу лікарях та вчителях. Мітинг пройшов спокійно, бо був санкціонований, хоча організаторам неодноразово погрожували і пропонували відмовитися від акції. Бюджет должен тратиться в первую очередь на нужды здравоохранения, образования и прочие социальные потребности, а не на увеличение военных расходов и содержание госаппаратов. Щонайменше 55 загиблих і майже 100 поранених у Пакистані. В натовпі смертник підірвав великий газовий балон. Тому стільки жертв. Чимало постраждалих у лікарнях вкрай в тяжкому стані. Все сталося під час щоденної церемонії підняття прапорів, яку здійснюють пакистанські та індійські прикордонники. Відповідальність за скоєне вже взяло на себе угруповання «Талібан». Я прийшла до однієї моєї сестри, але побачила замок на дверях. Потім я пішла до іншої і почула дитячий плач. Тоді я дізналася, що п'ятеро моїх родичів загинули від вибуху. Час завалило снігом, зима застала зненацька водіїв та комунальні служби на північному сході країни. В деяких штатах шквальним вітром обірвало лінії електропередач. Тисячі людей залишилися без електрики. Товщина сніжного покрову місцями сягає 30 сантиметрів. Справжня зима прийшла і в Південну Кароліну. Для цієї місцевості це рекорд. Таких ранніх снігопадів там не фіксували за всю історію метеоспостереження. Синоптики попереджають, найближчим часом погода не зміниться. А в Індії провели мітинг за вільне кохання. Місцеві активісти обнімалися та цілувалися в публічних місцях, протестуючи в такий спосіб проти поліції моралі. Нещодавно патруль жорстоко побив пару, що відверто обіймалася в кафе. Прихильників щирих почуттів поліцейські прийняли за розпусників і затримали. А от більш емоційних охоронців моралі, що вийшли на альтернативний мітинг, ніхто не розганяв. Вони вільно пройшлися вулицями, викрикуючи свої гасла. Цілунок – це перша стадія сексу. Поцілунок у щічку – це нічого, а от французький – вже занадто. Ми, молодь, проти такого. Забороніть пристрасні цілунки. Двадцять кращих студентів-архітекторів із Києва, Дніпропетровська, Макіївки та Одеси відвідала тиждень дизайну та архітектури, який щорічно проходить у японському Токіо. Усі вони – переможці конкурсу «Архітектор», організатором якого є благодійний фонд Бориса Колеснікова. Талановиті старшокурсники поспілкувалися із відомими представниками галузі із усього світу, ознайомилися із останніми тенденціями в дизайні і технологіях, побували в одному із кращих громадських вишів Японії – Токійському міському університеті.
університеті. А також проїхали вулицями однієї із найкрасивіших столиць світу в супроводі відомого архітектора Ульфа Мейера. Мене приємно вразили українські студенти своєю дотепністю та талановитістю. Я розумів, що це не просто студенти, а вже професіонали своєї справи. Це чудова ідея привести їх саме в Токіо. Зараз, у період світової урбанізації, коли виникають сотні нових міст, Токіо є відмінним прикладом того, як ця урбанізація здійснюється. Я думаю, що це, мабуть, одне з найважливіших їх професіональних подій в їх житті. Поїздка дуже насичена. Це перша поїздка. В подальшому ми плануємо робити багаторівневий, багатоетапний конкурс для студентів архітектурних спеціальності. Це буде всеукраїнський конкурс, і ми заявимо в цьому ближайшее час у відкритті нової програми на 2015 рік. З Україною в серці, де б ми не були, представники діаспори з 8 країн світу започаткували флешмоб на підтримку українців. В чому він полягає та як пройшов у Великій Британії, в матеріалі Світлани Чернецької. Суть цього міжнародного флешмобу українських діаспор проста. Акція має відбуватися у впізнаваному місці світової столиці. Якщо Париж, то Ейфелева вежа, якщо Лондон, то Букінгемський палац. Кожна з діаспор отримує одне слово із фрази «З Україною в серці, де б ми не були» і формує його із учасників. Лондону дісталась частка «Не». Дивися, в першому ряді є 4 парасолі, хай одна піде на останній ряд. Жителі британської столиці підійшли до завдання з креативом. Спеціально для флешмобу принесли жовті та блакитні парасольки. Адже кращого символу для Туманного Альбіону годі придумати. Тим паче, що дощило в Лондоні від самого ранку. Це була найперша така потреба, бо на сьогодні прогнозували погану погоду і дощ. Але бачу, що небо зараз усміхається, сонце вийшло і дощу немає. Слово вибудовували майже півгодини, домагаючись ідеальної картинки. Усім процесом керували фотографи. Має вийти не гірше, ніж у Парижі минулого тижня. Українцям у Франції випало ще менше роботи. З усього речення «З Україною в серці, де б ми не були», вони формували частку «Б». А наймасовіша акція відбулася в день виборів до українського парламенту в Греції. Ось як діаспорці в Афінах складали слово «Ми». А ось що в результаті вийшло у Лондоні. Провели даний флешмоб, щоб показати єдинство українців не тільки в Європі, але й по всьому світу. Знаходячись тут в Лондоні, це найменше, що ми можемо зробити для нашої країни і для людей, які її захищають і підтримують в межах і території. У цей же момент своє слово вибудовує діаспора Італії. На черзі ще Німеччина, Грузія, Польща та Нідерланди. А започаткували цю акцію в Україні батальйон патрульної служби особливого призначення «Тернопіль». Вони склали перше слово речення. А зустріч українців у британській столиці закінчилася традиційним виконанням гімну. І покажемо, що ми брали. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Король висоти підкорює Чикаго. Акробат Нік Валенда пройшов канатом 2 квартали міста під кутом 15 градусів. Прогулянка відбулася на висоті 50-поверхового будинку. Причому другий відрізок шляху Нік рухався із зав'язаними очима. Спостерігали за трюком 50 тисяч глядачів та десятки відеокамер. Канатну прогулянку транслювали онлайн в інтернеті. Сам акробат зізнається, настільки карколомних трюків ще не виконував. Хоча раніше він уже гуляв над Ніагарським водопадом та Великим каньйоном. Я дякую, що провели ранок разом з нами. Наступний випуск о 12:00. Зустрінемось завтра в той же час. Хорошого усім вам дня.